Тому що якщо сонячне проміння проходить. Арт-платформа «Антік» проводить благодійний захід, який допоможе зібрати кошти та приверне увагу місцевої спільноти до будівництва та відтворення історичного човна. Упродовж певного часу в галереї буде виставлена спеціальна картина «Барельєф» із контурним зображенням дракара, яку розмальовуватимуть мешканці міста. Згодом картина буде продана за аукціоном, а виручені кошти підуть на реалізацію проєкту з будівництва човна. Нещодавно ми долучилися до популяризації Рівненського озера, на якому будується так званий проект «Остриця». Буде запускатися човен, який буде возити туристів. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих рівнян на протязі 2 місяців долучитися до благодійного марафону по написанню картини, на якій зображений цей човен. Після чого ця картина буде продана за аукціону, а кошти підуть хлопцям на допомогу будівництві човна. Арт-платформа «Антік» долучиться до збору коштів на реалізацію старовинного човна вікінгів «Дракара» у Рівному. Дракар Гунгнір – це човен, який є початком великого амбіційного культурного вигляду городища 19-13 сторіч, розташованого на лівому березі Басівкузького озера. Створення музею – просто небо. Ми підтримали таку ініціативу, тому що те, що роблять ці люди, це досить потрібно для міста, саме для частини цього міста Басівкута. Тому це, на мою думку, буде дуже розвивати туризм на Рівненщині, тому що саме ця тисячолітня історія особисто мене дуже зацікавила, хоча раніше я не доходив сторінками до глибин історії нашої Рівненщини, але те, що я почув, мене дуже зацікавило. І саме засобами мистецтва ми ось допомогли цьому проєкту, і ця картина буде вислана на аукціон, і всі кошти підуть для реалізації ось цього туристичного містечка. Проекти, які передбачають історичну реконструкцію певних об'єктів, є надзвичайно актуальними та потрібними місту та громаді. Такі проекти підвищать загальний суспільний інтерес до збереження та оживлення не тільки історико-культурної спадщини регіону, але й культурного життя нашого міста, говорить художниця Світлана Гільжук. Коли я почула про цей проєкт, мені дуже сподобалася сама ідея цього проєкту. І ми думали спочатку намалювати картину просто маслом, а потім прийшла така ідея намалювати картину в моїй техніці, яку я більше всього люблю, це техніка барельєфу. І ось таке вийшло. Рівне – місто, яке має прадавню історію, але не може похвалитися збереженою архітектурою, історичною спадщиною, яку можна побачити на власні очі. Юрій Оцюсь каже, що такі човни були частиною створення державності. Човен – це взагалі річ, це якби пазл великої такої комплексної ідеї. Нас, якби ми працюємо над створенням городища, нас під городищем Басівкуті ми хочемо створити музей городища Остриця і створити там відтворення епохи часів Київської Русі. До розмалювання картин зможуть долучитися усі охочі рівняни та гості міста. Організатори акції сподіваються на активну участь місцевих творчих студій, дітей та молоді. Олеся Джум, Олег Степанюк. У ритмі подій.